Ці 35 легкових автомобілів сьогодні відправляться на службу у всі центри первинної медико-санітарної допомоги Полтавщини. Ключі від автівок урочисто вручили представникам медзакладів біля облдержадміністрації. Наша головна мета, щоб кожен мешканець Полтавської області, незалежно де він проживає, в сільській далекій місцевості, чи в місті Полтава, чи в місті Кременчуг, отримував такі ж якісні послуги, які потребують сьогодні всі люди. Головною місією цього транспорту буде доставка крові, вакцини та інших препаратів до необхідних лікарень чи амбулаторій, зазначив директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Віктор Лисак. Всі машини будуть працювати логістично. В машинах там є кладові елементи, є відповідно місце для того, щоб можна було і доставити спеціаліста, і саме головне, можна доставити, крім того, імунобіологічні препарати. Директор Кременчуцького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Марія Чернявська зазначила, її заклад обслуговує найбільшу кількість населення міста. Тому нова машина значно полегшить роботу лікарів. Ми найбільший центр у місті Кременчуку, ми обслуговуємо 126 тисяч населення, маємо 12 амбулаторій, які розміщені по всій території нашого міста. Тому цей автомобіль мені дуже необхідний для роботи, для транспорту. Матеріалів. Окрім легкових машин, вручили 7 пересувних автомобільних комплексів, в яких є все необхідне для надання першої медичної допомоги. Вони перебуватимуть на балансі об'єднаного господарства управління охорони здоров'я, а працюватимуть універсальні автівки по всій території області.